Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Культурний напрямок розвивається у нашому Дніпрі, і, звичайно, усі митці і небайдужі люди стоять на захисту нашої країни. Звичайно ж, можуть і роблять усе для того, щоб наблизити нашу перемогу. Сьогодні в нашої студії ми запросили креативну дівчину, яка вже багато проєктів відкрила і працює у цьому напрямку. Це Марія Скворцова, власниця площі культури і креативу. Маша, дуже рада бачити вас в нашій студії. Пригощайтесь чаєм і будемо спілкуватися. Дуже приємно, що запросили. Так, зараз, до речі, знаєте, в мене зараз з'явилась така дуже, я полюбляю вислів Черчилля, що якщо ми не будемо зараз вкладатися в культуру, то взагалі за що ми воюємо. Тому і під час війни ми відкрили такий проєкт, який називається «Площа культури та креативу». Він відкрився на місці, де минулому до війни був музей українського живопису. Якраз цей бекграунд нас і надихнув, що потрібно не втрачати людей, які сюди ходили і полюбляли, цікавилися та в цьому допомагали розвиватися нашій українській культурі, тому створили такий проект. Чому площа? Бо площа, вона не обмежує формати. Ми можемо приймати що завгодно, будь-то виставка, джаз, стендап, можливо, якісь лекції, можливо, якісь перформанси. Тобто у нас вже за цей період, ми відкрилися з липня місяця, в нас пройшло понад 240 івентів. І це все тільки під час... Ну, ще в нас за вікном війна, а ми все одно створюємо. І все задля того, щоб психологічно, таку культурно-психологічну підтримку надавати нашим людям і тим самим підтримувати митців. Бо якщо в них не буде площадки, да, де, ну, художнику не буде де виставляти картини, співака не буде місця, де проспівати, стендаперам де виступати, то все це буде зникати. А ми не зможемо цим насолоджуватись. Марія, ну і раніше знають, усі, хто приходив туди як місце для живопису, так? І все ж музей українського живопису себе зарекомендував, дуже непогано працював, і залишилась така площина. Ну, вона справді дуже шкода, що закрилася. А от скажіть, будь ласка, чи вона трошки трансформувалася? Так, чи, вона чи трансформувалася. Велика зала стала івент-холом. Невеличкі зали зайняли позицію там невеличкої галереї та такого магазину картин, а інша кімната стала кінотеатром для перегляду українського кінематографа. В нас є розмовні українські клуби, вечеря літературні, де ми читаємо українські вірші. Різні такі невеличкі камерні формати, вони теж проходять. У нас таке зонування створилося на місці цього музею задля того, щоб якомога більше форматів культурних ми могли прийняти і подарувати нашим містянам. Марія, я просто зараз дивлюся, багато людей приїхало, хто з Харкова, митці, хто з інших міст, і дуже приємно, що зараз наповнився культурний простір новими людьми, які можуть щось додати. Ну, от... Це правда, в нас в шелтері, до речі, дуже багато ось теж людей творчих, там є дівчина, яка грає на супілки, чоловік, який грає типу на трембіті, і мені кожного разу хтось, ну всі знають, що просто ми зараз взяли цей напрямок розвитку, кожного разу хтось нам просто, а ось дивись, яка як гарна, мені там кидають чи відео, чи якісь роботи, там ось дивись, які із каміння роблять якісь статуї, із заліза просто зварюють неймовірні речі, і все це зараз кидається, і ці люди, так, вони там з Бахмуту жіночка вивезла неймовірну колекцію українського народного одягу, вона її прям вивезла, зберегла, і зараз ми там обговорюємо, як зробити цю виставку теж у нас, тобто дійсно дуже багато людей виїхали і забирали оцю спадщину, яка нам дуже важлива, з собою, і зараз ми з ними співпрацюємо, намагаємося це подарувати людям, щоб вони це побачили і так тим самим підтримувати тих людей, яким це не безразлично. Ну, знаєте, Маш, якщо ми раніше думали, що Дніпро все ж більш індустріальне місто, але культура тут все одно є присутня і дуже багато митців з різних напрямків, то зараз вже немає сумніву. Так. Бо стільки всього відкрито, стільки платформ різних працює, і з усіх боків ми чуємо, що можна туди завітати, там відкривається щось, і є провулок мистецький, є
є багато чого. Тобто ми можемо в місто вийти і просто гуляючи навіть містом, дивитися, скільки всього нового з'явилося. Так. І це за час війни. Це правда. І це було ще до війни. Я сама з Миколаєва, і я нещодавно переїхала до Дніпра. І це, скажімо, перевтілення того, як взагалі Дніпро саме по собі розвивалося в культурному напрямку, мене завжди захоплювало. І це дуже, ну, така пошана місцевій владі, небайдужим містянам, які до цього долучалися, вигадували неймовірні проекти. І що кажучи про війну, чому так багато цього з'являється? Бо це наповнює. Бо людям дуже важко, да, психологічно ми зараз усі знаходимося в нестабільному стані. У нас постійно великі стреси, ми постійно знаходимося в якихось переживаннях, які нас просто руйнують зсередини. А культура, вона має дуже такий психологічний, да, терапевтичний ефект, да, який може зцілювати. Бо, розумієте, ти можеш побачити таку картину, яка ти відчуєш, що тебе розуміють, що тут твої почуття. Вона може тебе доповнити або просто розділити твій біль. І це досить як працює, як начебто ти звернувся до психолога або поговорив з найкращим другом. Бо коли ми відпускаємо біль, коли ми взагалі аналізуємо, рефлексуємо, це нам допомагає взагалі стабілізуватися і почати рухатися далі. Тому будь-який культурний прояв, будь-то пісня, да, в пісні ми можемо почути в собі слова, які нас можуть мотивувати якось змінити свою думку, свою діяльність, взагалі, типу, якось змінити своє сприйняття. Да? Вірші, які нас, ми коли чуємо якісь вірші, особливо зараз, коли почали писати такі патріотичні, такі неймовірні строки, які ти прочитав або почув, і ти такий, так, да, я українець. І це прям навіть інколи заводить, бо ти чуєш якусь пісню, бачиш якусь картину. Я, наприклад, просто так не захоплювалася мистецтвом до війни, а зараз в мене я взагалі в захваті. Я думаю, боже, в нас такі талановиті українці, їх так багато, їх, ну, просто це щось неймовірне. Бо кожного разу, коли ти з ними знайомишся ще й особисто, то взагалі ти починаєш розуміти, чому ми точно переможемо. Бо в нас незламний дух, ми дуже всі ерудовані, у нас неймовірно розвинуті емоційні інтелекти у багатьох людей. Чому і культура так нами сприймається? Бо ми дуже живі. Зокрема, наших сусідів, ми дуже розвинуті, і тому культура, вона нам дозволяє ще більш розвиватися, ще більш наповнюватися, ще розкриватися і розширяти своє мислення, сприйняття того, що відбувається. Тому ми такі, і чому Дніпро таке дуже спокійне місто? Бо воно рефлексує і відновлюється завдяки культурі. Марія, будемо сподіватися, що так буде і надалі. Звичайно, що всі ми так і робимо, і стараємося, і тримаємося, так? Все кожен робить на своєму місці. Я хотіла ще запитати з приводу відбору, кастингу, так би мовити, тих людей, які потрапляють до вашого простору, до тієї площини, яку вже відкрили. Щоб не перетворилося це все на кіч, чи на інші якісь, скажімо, не досить високоінтелектуальні, висококультурні проєкти, то як відбувається ось той відбір і на кого ви, на що ви звертаєте увагу? Скажімо так, зараз завдяки діджиталізації соціальні мережі дуже багато дають для цього етапу можливості. Да? Тобто в багатьох випадках ми просимо соціальні мережі. Ти зараз можна ідентифікувати те, що людина викладає, або якісь роботи, які... Це може не обов'язково бути Інстаграм, це може бути Твіттер, Фейсбук, Біхенс, тобто там, де митці якось відображують своє мистецтво. Все одно сьогодні всі це діджиталізують. Або, наприклад, ми запрошуємо на особисту зустріч. Тобто, спілкуючись з людиною, ти розумієш, що ти можеш від неї очікувати. Це такий більш психологічний метод вже, ти розумієш, так, вона чи неадекватна, про що вона буде говорити, взагалі, з якою мовою вона прийшла, да? Які проекти вона пропонує, як вона його буде організовувати, чи є команда, чи немає команди, що їй потрібно для реалізації. Тому такий відбір, він проходить, скажімо, психологічне сканування людини, перш за все, а після вже аналіз їх роботи, бо людина може бути чудова, да? Роботи можуть бути не того рівня, що прям робити під це якийсь великий захід. Або навпаки, роботи можуть бути невірні, а людина може бути не
ну там емоційно не підходяща для того, аби вона трактувала саме ті сенси, які б ми хотіли б донести. Ну, художники, вони взагалі такі люди, можуть складні, бути інтровертами і працюють собі спокійно в майстернях або десь на природі, або от взагалі занурюються в те, що їм потрібно намалювати. Тобто в них думки зовсім не для того, щоб розповідати. Тобто є такі люди, і дуже часто вони пишуть просто шедеври, а говорити не вміють. Ну, тобто тут, знаєте, залежно для кожному чого. Своє. Кожному так. Своє, я теж помітила, а кожен з нас володіє, когось є такий, знаєте, суперздібність. І, наприклад, я там можу добре менеджити все це і займатися маркетом, там, продажею цього всього. А художники, вони вміють, наприклад, це створювати. Але в мене є навички комунікації, в них немає. Тому і природа нас зводить в ці симбіози, аби ми доповнювали один одного, щоб ми зустрічалися і це ставало ще більш потужним. І, наприклад, я останнім часом себе ідентифікую як такий творчий менеджер, бо я працюю виключно з творчими людьми. І я шукаю творчі підходи. Тобто такі класичні, як то в якійсь IT-компанії, вони не працюють. Неможливо їх загнати в дедлайни, в рамки або в якісь типу схему роботи. Ну, вони одразу, да, як кішка надувається. Так. Просто художники, вони можуть збиратися дуже довго і казати, я не готовий, в мене там, може, їх 100 вже робіт зібралося, а я ще не готовий зовсім. Їх потрібно мотивувати. Так. Там зовсім інший підхід. Там все на психології побудовано. Тобто потрібно правильні слова, правильні наміри, правильну філософію в них закладати. От, наприклад, коли ми робили виставку, нам теж були необхідні дуже багато різних робот. І там дуже багато все будувалося на особистій комунікації того, чому важливо. Да? І ще виставка в нас була створена по 5 стадіям психологічних прийняття війни людиною. Да? І тобто ми якісь картини там відносили до гніву, десь до торгу, десь до депресії. І хтось питав, а чому мої картини в депресії? Вони не про депресію. І ці діалоги про чому ми їх побачили там, і чи якщо ні, то давайте ми будемо шукати ці компроміси розміщення ваших робіт. Так, це дуже великий фундамент роботи, і в мене є команда, яка мені допомагає в цих комунікаціях, в цих побудових процесах. Але так, це важко, але дуже цікаво. І я відчуваю велику місію в тому, що ми робимо. Бо ми, наприклад, до війни в нас було, ну, ми займалися приватною справою, в нас була креативна агенція. Ми робили маркети для великих компаній та працювали з HR-брендом. Тобто ми створювали креативні рішення, аби якось виводити на новий рівень, на новий підхід різні компанії. Ми працювали з Allo, з Ласункою, з Бумза, з Конкордбанком. І коли вже почалась війна, і оцей скіл напрацьований, що ми створюємо щось нестандартне, але по якимось ось певним ми можемо це розкласти на схеми, він перейшов і сюди в роботу, що ми створюємо щось таке абстрактне, але воно фізично має свої якісь певні системи напрацювань. Тобто в мене є прямо для команди, певно, все розписано по дням, що вони повинні робити, щоб у нас ми дійшли до глобальної ось цієї місії. Так, ну це чудово. Бачите, ви розумієтесь на мистецтві і можете долучити команду і як адміністратор вже працювати. Так, тобто тут все разом і все працює. Так. Маша, а з приводу аудиторії, от на кого більше розрахована, для кого ви стараєтесь працювати? Для всіх, для українців. І нас дуже багато, до речі, до нас в прихистки і в цілому в місто приїжджають різні іностранці, тому вони до нас теж заходять. Я б сказала, головна аудиторія – це ті, хто хочуть пізнати українську культуру, бо в нас все на це спрямовано. Да? Пісні, літературні, розмовні, всі ці формати, вони про знайомство, бо ми взагалі нічого не знали. Ну, правда, ну, я по собі суджу, хтось цікавий. Але фундаментально ми всі не розбиралися, що там нам в школі розповідали про ту літературу, про ту історію, ми не розбирались. Тому для свідомих українців, для небайдужих громадян з інших країн, які хочуть поцікавитися і зрозуміти, що в нас відбувається, бо ми зараз багато співпрацюємо з міжнародними донорами і пропонуємо наші проекти задля совмісного фінансування, то їм це теж цікаво, бо вони хочуть, аби ми розвивали свою культуру і ми розвивалися як нація. Це
це чудово. Маша, я ще хотіла запитати, от з приводу тих гостей і тих людей, які можуть прийти і побачити усе, що відбувається, взяти участь активну. Можливо, є бажаючі, про яких раніше ніхто не знав, а вони приносять свої роботи чи свої ідеї креативні. От як ви працюєте в цьому напрямку, і чи є в житті люди, які просто самі приходили і ви дивилися, що так, це завжди так і було. Чесно, ось просто якось з'явившись в медіапросторі, люди почали просто стукати в двері. У нас їх, до речі, немає, у нас просто штора висить. То так от відкривають штори, кажуть: «Здрасте, а я читаю вірші». І або мені там в Інстаграм в директ пишуть: «Я там, слухайте, я співаю», і кидають посилання на свою творчість. То всі, хто бажають, всі, хто хочуть до нас долучитися, ми відкриті. Я взагалі, і моя команда, і я, і наш проект, він дуже відкритий. Нам можна написати в соціальних мережах на сторінку «Площа культури та креативу», мені в особисте написати, або просто зайти до нас в гості на чай, ми пригостимо якимось печивом і поговоримо, як то творчість монетизувати та донести до людей. Угу. І є бажаючі, так? Бажаючих, я маю на увазі не ті, хто хотів би прийняти участь, хто приходять, так, хто хоче взагалі культурно розвиватись. Дивіться, це така, знаєте, парадигма поведінки людини з урахуванням подій навколо. Звісно, ось літком було набагато краще, бо якось було спокійніше, і літо – це взагалі в нас психологічний стан, хочеться розваг, наповнення. Це таке, ще з школи в нас залишилося. А зараз, особливо після понеділку, звісно, стало важче. Ми просто самі бачимо, що на вулиці спустішали, якось люди поїхали. Звичайно. Да. Але скажу, ось один такий кейс, який в нас був, що ми ось проводили кіно українське, і люди там купили на них квиточки, і ми вже там хотіли відміняти. А вони нам почали писати: «Ні». Це коли? Це в який день? Це ось, ну, типу, після понеділка. Ні, типу, давайте, ми потрібно не здаватися, давайте дивити, ми хочемо далі розвивати. Вони добиваються того, щоб ми, типу, здавалися і поставили своє життя на паузу. А ми теж для себе розуміємо, в мене команда теж перелякалася, і це вже ж було не перші ж нас вибухи, да? Було таке, що у нас були вибухи, і ми не знали, робити на наступний день той захід чи не робити. Це дуже складне питання. Це велика відповідальність. Так, в нас, звичайно, є сховище в нашій будівлі, тобто ми знаємо, що робити. У нас відпрацьована ця історія того, що якщо щось буде коїтися навколо, ми знаємо, що робити з людьми, ми їм не кіно безпеку забезпечимо. Так, але так, інше, що знайдете. Тобто ми точно їх виведемо в безпечне місце, і все буде добре. Але питання все одно, збирати їх чи не збирати, і люди самі вагаються, іти чи не йти. І ми їх дуже сильно розуміємо. Коли нас просять повернути гроші, бо вони бояться, ми спокійно це робимо і нічого навіть не кажемо. Але коли думаємо робити або не робити, в мене вже команда така: «Та що? Ні, ми не здаємось, ми все робимо. Тому ми все робимо, ми працюємо. І ми не будемо здаватися, і нас ніяка русня, наше життя не поставить на паузу. Ми підтримуємо і митців, і людей, і навпаки, мені здається. Людям страшно, людям інколи важко. От, наприклад, у нас зараз, сьогодні буде україномовний клуб. 20 квиточків продано. У нас невеличкий формат, але вони розлетілися з гарячі пережечки. Люди хочуть і рухатися далі. Завтра буде джаз та вино і лампова така барахолка. Ми зробили такий ламповий джаз. Ми будемо продавати вінтажні речі, слухати джаз, і всі кошти ми відправимо на культурний десант. Бо ми, як культурні діячі, допомагаємо культурному напрямку. Маш, от переважно одні й ті самі ходять люди. Плюс-мінус так. Так, більш-менш якийсь зібрався. Зібралося коло, яке між собою, можливо, вже потоваришували, вже люди хочуть дивитися, ходити на всі заходи. Бо це люди, яким хотілося цікава би рухатись. Культура, так? Да. А ось я з приводу нових, з приводу залучень тих людей, які, можливо, трошки стидаються. Є такі, що бояться ходити на заходи. Є такі. І ви розумієте, в чому ситуація? Ми працюємо з маркетингом, да? Тобто ми запускаємо таргетовану рекламу, використовуємо дуже багато різних каналів і інформуємо їх
їх через інфлюенсерів та блогерів про те, що ми існуємо і те, що ми робимо. І люди, а в них є така все одно психологічна історія того, що воно відбувається, хтось ходить. Можливо, не так страшно. Так, вони можуть піти не на один захід, а на наступний. І тому, скажімо так, нова аудиторія, вона з урахуванням, що той, хто знаходить собі сили, він, як приклад, показує, все нормально, я сходив, все нормально, нічого не відбулося. І інших ті, хто боялися, по цьому прикладу розуміють, і ми не спиняємо свою працю, люди продовжують ходити, і вони підтягуються. Щоб ви розуміли, в нас вже типу аудиторія, там більше 4000 людей. І типу, ми кожного дня ростемо і ростемо, і не спиняється цей рост аудиторії. Тому я гадаю, що просто страх, він нормальний, але оце бажання не здаватися, воно повинно бути все ж таки сильніше. Бо ми така нація, нам, ми не можемо боятися, нам вже все, ми зі всім справимося. Це правда. Маша, я наприкінці хочу почути від вас поради і побажання для українців. І, можливо, запросити на наступний захід, то будь ласка. Я би хотіла сказати, що, будь ласка, підтримуйте українське. І давайте вивчати свою культуру, бо культура – це те, що нас ідентифікує взагалі як такий нашу націю на мапі світу. І мені б хотілося, щоб ми поцікавилися, як вона з'являлася, як вона розвивається. І ви вже сьогодні це можете робити, приходите до нас в площу. У нас івенти майже щодня відбуваються, і вони на різний смак, на різний формат. Ось цю п'ятницю запрошую на джаз, на лампову барахолку, де можна буде купити вінтажні, виключно з українські речі, бо ми всі радянські книжки повикидали, тільки українські платівки, українські книжки. Тобто такі раритетні речі, які дуже важко було знайти, бо їх знищували. Тому давайте, аби ці покидьки не знищили нас зовсім, давайте підтримувати українське. І чекаємо в площу культури та креативу. Марія Скворцова була сьогодні в нашій студії. Дякуємо за ваш талант, за те, що ви вмієте всіх зібрати, за те, що тримаєтесь і маєте таку силу духу, таку міць, яка повинна тримати і вас, і вона розповсюджується навкруги. Ми всі бачимо це і розуміємо, тому тримаємося. Марія, дуже дякую вам. І вам дякую, що чекаємо запросили. До нашої студії ще обов'язково приходьте. А ми зустрінемося за декілька хвилин.